козацька панда, від всіх причеше гарно так, і давно вже повелося, що охайний молодець, той, хто має... Правильно, дітки, гребінець! А ось ти послухайте, як кухати сидиш, то його також береш, і гладенький запашне, ти намарчуєш себе, всі мікроби змило, це корисне... А щоб життя його не збилось, не допускайте його... Молоді! Коли миєш чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Потирати сухо змить – це м'якесенький. Рошник, правильно. Може він порахувати, може він пісень співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листа прийняти. Він багато чого може і завжди вам допоможе. Молодці! Скромний сірий колобок, довгий тонкий провідок, зверху на коробці по великій кнопці. В тебе є хороша книжка, а в комп'ютера є... Молодці! Це книжка!